хочу подякувати вам за вашу допомогу. Ми її дуже цінуємо особливо тут на Сумщині, де ведуться активні бойові дії, де поліція разом з іншими силами безпеки та оборони відстоює територіальну цілісність України. Я вам дякую за вашу як моральну, так і матеріальну підтримку, тому що ці транспортні засоби, які ви сьогодні передаєте, вони підуть на практичні підрозділи, будуть задіяні в виїзді як слідчо-оперативних груп, так і цей автобус великий буде використаний за цільовим призначенням. Gods kalpot Latvijai un sadarboties ar Ukrainu, palīdzēt Ukrainai.